вони знаходяться на відстані невеликій від об'єкту, який ними був відповідно оточений. В зв'язку з цим були нами відкриті бокові двері, і частину дітей, які пізніше разом з батьками приходили в школу, скерували на бокові двері. Відповідно, ті батьки, які в той момент знаходились в приміщенні, вони виходили через бокові двері. В деяких колах така посівалася паніка, тому що не було зрозуміло, що відбувається. Але по мірі необхідності ми надавали батькам роз'яснення, все нормально. В рамках школи навчально-виховний процес буде відбуватися під контролем, безпосередньо в режимі, який працює завжди.